Троє людей загинули внаслідок стрілянини у Флориді. Ще шестеро поранені. Усе сталося в ресторані, де святкували випускний. До літньої тераси під'їхало два автомобілі, і з одного невідомі відкрили вогонь по гостях. Після ця машина зникла з місця події, а інша врізалася у будівлю неподалік. У її салоні поліцейські виявили тіла двох чоловіків і вогнепальну зброю. Стрільця ще шукають.